Всім привіт, Курбок! Сьогодні, як завжди, до Міра. Сподіваюсь, ви згодні зі мною, що для презентації та вручення нагороди або пам'ятних сувенірів потрібна дуже якісна та гарна упаковка. Бо нагорода – це визнання заслуг її власника, це спогад про якусь важливу подію в його житті, і коробка повинна бути персоналізованою. Ми не вперше розробляємо упаковку для нагород, і навіть Володимир Зеленський дарував нашим захисникам заслуги в наших упаковках. Як розумієте, ми профі в цій справі. Ми знаємо, чого хоче клієнт, знаємо, як зробити коробку функціональною, практичною, красивою та зручною. Зараз буде міні-огляд на коробочку Solokink. Розмір цієї коробки 90, 90 та 40 мм. Це кришка-дно з бортиками всередині. Висота цих бортиків може бути будь-якою. Упаковка обклеєна дорогим дизайнерським папером. Цей папер захищає упаковку від будь-яких забруднень, адже її можна витирати вологою серветкою. Логотип виконаний гарячим тисненням фольгою на кришці коробки. Всередині коробка обклеєна тканиною. До речі, ця тканина дуже приємна на дотик. Є підставка під медальку. Тут вона кріпиться, а з цього боку вона дуже гарно звисає. Ось така подача нагороди. Дуже функціонально, зручно та красиво. Таку нагороду в такій упаковці не соромно тримати на відному місці. Компанія Curbbox хоче уникнути нудних видів подачі нагороди. Уникнути пластикових футлярів, упаковки з крафта, великих та незручних коробок. Адже наші захисники гідні найкращого. Завдяки їм ви можете замовити коробку під свій товар, а ми можемо її зробити. На цьому все. Бережіть себе. І не забувайте, що вже скоро новорічні свята і вже час замовляти до них коробочки. З вибором вам поможе наш 3D-конструктор або сам менеджер. Пишіть та замовляйте.